знаєте, ми перш за все ще раз хочу подякувати тим, хто будував цю будівлю. Я ж вам сказав, 2 роки її будували. Слава Богу, побудували. По крайній, ну, на мій погляд, це приміщення краще з тих райвідділів, які сьогодні існують. Якщо казати про прозорість стін, дверей і таку решту, то я вважаю, що прозорість діяльності органів внутрішніх справ, міліції, ну, вона дещо залежить від цього, що ми сказали, а в деяких випадках ні. Тому прозорість повинна бути для кого? Ми повинні з вами зрозуміти. Для громадськості. Щоб громада, та, яка живе, мешкає у цьому районі, бачила і розуміла, що міліція працює прозоро. Тобто на їх запитання знаходились відповіді і мали таку можливість через громадські організації, через засоби масової інформації. А чи воно буде скляне, чи воно буде бетонне, я хочу вам сказати, це частково тільки частково має вигляд прозоро. Так це можна почати зразу. Сьогодні, наприклад, не можна було навіть пройти мешканцям або звичайним людям без посвідчень у двір, де знаходиться дитячий майданчик, де знаходяться проходи. Поки ми не показали посвідчення, це просто, от я кажу, що я не журналіст, наприклад, я просто хочу пройти. Ні, це ми не маємо права побачити міністра або просто піти поколупатися в піску. Образно, якщо, наприклад, там дай Боже, ми з вами зустрілися. Ні, тобто це не прозорість вже. І ваші працівники дуже нетолерантні, дуже некультурні. Керівник міліції. Ми розберемося з цим питанням, але зрозумійте правильно, якби діти і всі інші були перед строєм під час гімну України, інші моменти, ну зовсім коректно. У нас сьогодні свято, ми б хотіли відсвяткувати таким чином, як треба. Прошу. А дітей будні, у вас свято, дітей будні. Всі інші питання після прес-конференції, після колегії, я відповім на всі без виключення. Дякую.